На Вінниччині волонтери шиють спеціальний одяг – трансформер для поранених військовослужбовців. Він з натуральної тканини, зручний, його можна одягнути при будь-яких видах травм та поранень, навіть на лежачих пацієнтів. Ініціював і організував таку потрібну справу волонтер Сергій Сиваківський, і ми маємо змогу почути його прямо зараз. На даний момент за зібрані кошти від благодійників ми змогли виготовити та передати 45 комплектів одягу для поранених. 20 комплектів ми передали Вінницькому госпіталю, а 25 комплектів – Київському інституту травматології. Вчора ми переказали 19 400 гривень на пошиття наступної партії. Вона складатиметься з 30 комплектів одягу для поранених та 10 спортивних костюмів. Чому ми називаємо наш одяг трансформером? Тому що він має можливість одягнути на такі випадки поранених бійців, при яких звичайний одяг неможливо одягнути. Справа в тому, що внаслідок металічних конструкцій, гіпсових пов'язок, не все, що є в продажу, можливо одягнути на пацієнта. Тому ми зробили такий одяг, який, от, якщо ви бачите на мені, має такий зразок, я вам демонструю, який може бути трансформований в деталі завдяки змійкам на декілька деталей. Це дозволяє людину з обмеженими рухом одягати в цей одяг. Чи потрібна нам допомога? Звичайно. Я думаю, що всім волонтерам в Україні перш за все потрібна сировина. Завдяки сировині ми можемо виготовити більше потрібної продукції. Тому нам потрібні тканини та фурнітура. Якби в нас було більше тканин для виготовлення такого одягу, звичайно, наш процес би пришвидшився. Якби ми мали брезентову тканину, приміром, ми також би могли відшивати ноші медичні, евакуаційні та дещо інше.